Петру улыбайся. Скажи, что с украинцем, ёлка. Ну скажи, что ты, ну. Та давай завтра всі українці будуть бачити на ютубі, то то має бути, йолки, щось файне, ні? Кажи щось, ну! О, ні! Томик! Той кореспондент з ютуба, завтра це буде на ютубі. Скажіть, будь ласка, щось нашим українцям. Щось файне. Про Януковича скажіть щось. Що ви думаєте про Януковича? Добре, скажіть про Обаму. Що ви думаєте про Обаму? Я? Я? Не бачу. Не, скажіть. Що сказати? Я кореспондент з Ютуба. Скажіть щось про Обаму. Про Обаму? Що ви думаєте про Обаму? Побіліє скоро. А про Януковича що ви думаєте? Почерніє. Що, знака? Женечка, скажи щось. Нарешті вже скажи щось, ну. О, це українець. В п'ятому поколінні, ну, українець, ёлки. Француз. Я зараз кину на ютуб. Телефон. На не таке щось кидати. Це буде мати тут інтернет, а у мене є. Якщо мене мати, як мене мати, на тебе не била. Якщо мене мати, як мене мати, на тебе не била. Куми, скажіть, що ви думаєте про Обаму? Про Обаму? Про Обаму? Про нашого президента? Про нашого президента, дуже добре.